По постачанню електроенергії. Нагадаю, що мною як прем'єр-міністром було призначено службове розслідування про підписання сумнозвісного контракту на постачання електричної енергії до Автономної Республіки Крим. За результатами цього службового розслідування було з'ясовано, що контракт, який підписувався, містив норму про постачання електричної енергії не в Автономну Республіку Крим Україна, а в какой-то непонятний Кримський федеральний округ. Матеріали знаходяться в Генеральній прокуратурі, і я сподіваюся, що Генеральна прокуратура завершить розслідування і притягне осіб, винних в підписанні даного контракту, до відповідальності. Мною особисто було скеровано відповідні матеріали до правоохоронних органів. З метою відновлення енергопостачання в Херсонській області і забезпечення енергобезпеки країни, невідкладно прошу по тим лініям, де ми можемо провести ремонт, почати ремонтні роботи. Як я був проінформований фахівцями, нам мінімум необхідно 72 години на те, щоб лінії, до яких є доступ, і де Служба безпеки України і Національна поліція гарантують безпеку для ремонтників, були відновлені.